Привіт! Стежити за останніми новинами вітчизняного шоу-бізнесу краще за все разом із М2 News. Адже ми відбираємо тільки найважливіші із них. Мене звуть Шоколадка, і саме я розповім вам про головні події української музики. Сьогодні у М2 News. Монатік роздав вітамін Д у столиці. Аліна Башкіна зняла романтичний кліп. Валерій Харчишин співпрацює з молодими музикантами. Шоу світового рівня подарував прихильникам Монатік. Свій вітамін Д співак роздав у столиці 10 тисячам фанів, які зібралися на концерт у Палаці спорту. Про прем'єри відіми та плани наступного разу зібрати НСК Олімпійський поговоримо у першому сюжеті. Монатік підзарядив столицю вітаміном Д. У вібрати сонячну енергію артиста зібралося більше 10 тисяч фанів. Без вітамінного заряду не пішов жоден. Головною фішкою шоу стала кругла сцена, яку було видно із будь-якого куточку Палацу спорту. Дуже активна програма і дуже велика сцена. Її тут разок обійти, це вже можна. Ноги починають немного боліти, а у нас багато танців і хочеться все це везде успівати. Ми в буквальному сенсі бігаємо, тому це фізично цікавий визов. Важливою частиною шоу стали танцювальні постановки від хореографа Дениса Стульникова. За живий саунд відповідали близько 10 музикантів. Втім, не обійшлося і без акустичних виступів Монатіка під гітару. Нужно не забувати, що артист має залишатися артистом, якщо вдруг виключиться світ, виключиться все. Он мог взять и сыграть на гитаре свою песню и подарить удовольствие людям. Вот это, мне кажется, самое главное. Мы всегда на этом делаем максимальный акцент. Окрім головних хітів співака, на концерті пролунали 4 нові композиції. Разом із вітаміном Д вони складуть трек-лист нового альбому Монатіка. Это внутри, я так себе чувствую. Я не могу по-другому. Мне хочется, чтобы музыка заставляла танцевать людей. Либо душу, либо тело, неважно. Концерт у Палаці спорту став тільки проміжною сходинкою у кар'єрі Монатіка. Попереду в планах артиста наповнити вітаміном Д НСК Олімпійський. Ну а я хочу нагадати вам, що партнер програми Umic Music – музика в кожному із нас. Рухаємося далі. Пропозицію руки та серця на знімальному майданчику нового відео цього тижня отримала молода співачка Аліна Башкіна. Що це – сценарний хіт чи реальне освідчення? Дізнаємося за мить. Аліна Башкіна отримала пропозицію руки та серця. Обручку співачці вручили під час знімання нової відеороботи «Кохаю». Я навіть подумала, в мене були сльози на очах, думаю, як же це в житті справжньому буває. Це, напевно, для дівчини один з таких найважливіших моментів. Ну, це вже в мене як невеличка репетиція була. Хотілося б, звичайно, і обручку, і гарне весілля. От, ну, це колись трошечки пізніше. Автором пісні виступила сама Аліна. Композицію співачка створила за кілька годин, адже в основу треку покладена особиста історія. У мене переплетене минуле, щось, якісь переживання і сумні, і щасливі. У відео артистка зосередилася лише на приємних відчуттях. Сюжет кліпу «Кохаю» ілюструє ідеальне побачення. В реальному житті шанувальники найчастіше запрошують Аліну до ресторану. А от у відео дівчина насолоджувалася романтикою на природі. Для мене було цікаво, тому що в мене ніколи не було побачення саме в наметі, з вогнищем. Це було дуже романтично. І вже під кінець зйомки, о 12-й годині, мені хотілося лишитися вже в тій палаці. Було дуже класна команда. Цікаво, що актора на роль нареченого співачка самостійно шукала в інтернеті. Я просто знаходила людей. Альберта я затвердила, коли ми з ним поговорили по телефону. Дуже якось до себе розполагав. В перший раз побачила один одного на знімальному майданчику, але вже закінчилося все це більш дружньо, близько. От і ми тепер товаришуємо. А от чим завершилася лавсторі у новому кліпі Аліни Башкіної, вже можна дізнатися в ефірі телеканалу М2. Валерій Харчишин зраджує другі рітці. Поки команда цілодобово працює у студії над новим альбомом, фронтмен записує фічеринги. Про роботу Валерія із молодими вінницькими музикантами з гурту «Just for a Kid» поговоримо далі. Вставай!
Валерій Харчишин та вінницький гурт «Jazz for a Cat» протягом однієї ночі записали трек та зняли на нього кліп. Вперше майбутній сингл фронтмен «Другої ріки» почув у готелі після концерту. Там і народилась ідея співпраці. Я її почув, думаю, от класно було, якби я її написав. Нехай не я її написав, а хоча дайте заспівати, і все. Так народжується щось справжнє, щось те, що близько до душі. Тієї ж ночі Харчишину запропонували взяти участь у запису пісні «Горизонт» та знятися у кліпі на неї. Ми завтра кліп знімаємо. Ти можеш в 5 ранку встати і поїхати зі мною? Я кажу, в 5 ранку? Ні, не можу. 5:30 можу. Зйомки відео зайняли не більше 2 годин. Вже о 8 ранку Харчишин повернувся до колег із Другої ріки у готель, а за місяць отримав лінк на змонтований кліп. Зважаючи на легкість роботи з Jazz for a Cat, Валерій у теорії готовий до подібних експериментів у майбутньому. Хтось напише гарну пісню і запропонує заспівати, ми заспіваємо. Але чекайте, не шліть всю музику світу нам. Співайте її спочатку самі. Але наразі відволікатися на фічеринги Друга ріка не збирається. Як і обіцяли, весь свій час рокери віддають написанню нового альбому. Це абсолютна правда. Там ззаду церква стоїть, я можу перехреститися. Завершити роботу над платівкою Друга ріка планує до кінця 2017 року. Нагадую, що партнер програми AM2 News – Umik Music. Музика в кожному із нас. На цьому в мене все. Більше цікавих новин чекає на вас рівно за тиждень. Проведіть його в компанії з каналом української музики, і солодкий настрій вам гарантовано. З вами була Шоколадка. Побачимось!